Та не лише клопотів додав снігопад вінничанам. Нарешті в місті запанував новорічний настрій. Адже впродовж 2 років одне з найвеселіших свят доводилось зустрічати із сірим асфальтом та дощем. Тож містяни охоче виходять на вулицю. Одні просто прогулятись, інші побавитись у снігу. Особливо йому радіють діти. А дорослі заради справжньої зими готові пробачити природі навіть деякі незручності, що виникають через засипані снігом дороги. Сьогодні дійсно настрій просто неймовірний, святковий, адже дійсно справжня зима з морозом, снігом, з хурделицею. Звісно, трошечки були складнощі з транспортом, трішки довше добиралась до роботи, ніж зазвичай, але заради такої неймовірної погоди, заради такої білосніжної казки можна трошечки потерпіти, запізнитися, або в крайньому випадку вийти трошечки раніше з дому. Адреналін є, звісно, сніг додає настрію до нового року. Все хорошо, все нормально. Може, для водителя це существенно, а для пішохода сугроб можна пройти, перейти, обійти. Все хорошо. Прекрасний настрій сьогодні. Я радий, що є сніг і що на Новий рік теж буде гарна погода. І немає колапсу. Я доїхав сьогодні з дому на роботу. Все нормально. Ну, він трошки побуде, потім припиниться, розчиститься дороги і знову буде все, як було раніше. Зараз дуже класна погода, можна фотографуватися, прям кайф отримувати. І я, правда, трошечки довго добиралася, але незважаючи на це, можна насолодитися прекрасною зимою. Ну, трохи тяжко ходити, але це все таке. Але добре, що є сніг, настрій святковий. І надіємося, що він все-таки добуде до Нового року і до Різдва. Це, кажу, рідкість, що зараз є сніг. Можна все почекати. Помаленьку, можна і добратися додому, аби все було добре.